Окрім головної сцени, будуть діяти дві дитячих локації, майданчик побутових українських танців, ярмарок, дуже смачна традиційна українська кухня, виставка тварин та квітів. Можна також взяти участь у сплаві на човнах, підйомі на повітряних кулях, а також катанні на конях. Окрім цього, буде багато майстер-класів традиційних українських ремесел. Заплановано те, що учасники, які будуть виступати на сцені, вони не просто будуть як артисти, а вони будуть спілкуватися і активно діяти з усіма учасниками і глядачами фестивалю.